Коридори закінчуються стінкою, а тунелі виводять до світла. Дніпровський метрополітен вважають одним із найбільших досягнень незалежної України. Хоч його будівництво почалося за радянських часів, та головні події і насамперед урочисте відкриття у 1995-му припало вже на вільні роки. З 2016-го в підземка відкрилось друге дихання, почали будувати нові станції. Вони мають подовжити метро до 11 кілометрів. І тоді, можливо, титул одного з найкоротших у Європі Дніпровське метро таки втратить. Саме тут, на станції метро Покровська, тодішні комунарівські, наприкінці 1995 року президент України Леонід Кучма перерізав червону стрічку. Відтоді Дніпровський метрополітен відчинив свої двері для пасажирів. Запрацювало 6 станцій підземки. Історія Дніпровського метрополітену почалась у кінці 70-х минулого століття. Тоді в Радянському Союзі кожне місто-мільйонник повинно було мати метро. Проте у той час ніхто й не думав за рахунок підземки розвантажити пасажиропотік у місті. Головна мета була в іншому. Це була в першу чергу іміджева акція, і була ще одна причина стратегічна. Дніпропетровськ був закритим містом, ракетно-космічним центром, тому у нас будували метро як стратегічний об'єкт, станції глибокого закладення, більше 70 метрів, тобто вони мали певне стратегічне значення на час, ну, можливої, там, як казали, ядерної війни. Перший камінь у Дніпровський метрополітен урочисто заклали 20 лютого 1981-го. За тогочасним проєктом підземка мала складатися з 9 станцій. Наше метро включили до списку найважливіших будівництв Радянського Союзу. Кошти збиралися звідусюд, залучались і державні, і обласні. Місто покривало локальні витрати, зокрема, годувало метробудівників. У 1991-му метрополітен мав би відкритись, проте завадив розпад Союзу. Урочисте відкриття затягнулось до грудня 1995-го. Накануні Нового года в строй действующих вступает крупнейшая стройка нашего государства – Днепропетровский метрополитен. Діти просили батьків, покажіть, покатайте, повезіть. Звичайно, це було таким, ну, довго не будувалося, а потім раз, і за досить короткий термін, такий досить значний, якщо брати в розмірі там метрополітену Києва, то 6 станцій, це як мало, да? А якщо для Дніпра, то за такий короткий термін побудувати таку велику частину метрополітену, це було і політично оцінено, це було і сприйнято містянами, і, звичайно, визвало великий інтерес. Запуск метрополітену для дніпрян став тріумфом. Та на цих 6 станціях все й завмерло. На закінчення проєкту не було грошей, поступово зменшувався пасажиропотік. Наступні 20 років дніпровська підземка була в очікуванні. Роботи відновили у 2016-му. Турецька фірма-підрядник «Лімак» виграла тендер і почала будівництво останніх, розпочатих ще за радянських часів, станцій – театральної, центральної та музейної. Метро в Дніпрі зараз в стадії дуже активного, скажем так, строительство намного более активного, чем было раньше. По сути, город не помнит таких темпов, даже, наверное, и в советские времена. Потому что сейчас, вот полгода назад, разрешили проводить зерновые работы. Это то, чего не хватало строителям. І темп увеличився просто в десятки раз. Будуватимуть нові станції ще 3 роки. Зараз на кожній ділянці метробудівники працюють цілодобово. Вже проєктують і дизайн станцій. Цим займається британське архітектурне бюро «Захи Хадід». Співпраця з ним дебютна, як для Дніпра, так і для України. Витрати на дизайн покриє підрядник. Сам же тендер на будівництво обійшовся державному бюджету в 224 мільйони євро. Для цього довелося взяти кредит у європейських банках. Перешкодити сучасному будівництву, кажуть експерти, вже ніхто і ніщо не зможе. А от будуть перспективи розвитку метро у Дніпрі після відкриття 3 нових, це вже невідомо. Є некоторе направлення дальніше, це соєднання станції метро, наступна станція після музейної, планується в обозримом будущем вийти на Южний вокзал, також розглядаються варіанти, тобто будівництво ще одної станції на жилмасиві Парус-2. Але, опять же, це розговори далеких перспектив, давайте закінчимо 3 існуючі станції, а потім вже будемо думати, куди нам далі рухатися. Але плани є.
Расчети есть, все есть. Спеціалісти запевняють, дніпровський метрополітен необхідно далі розвивати. Чи на лівий берег, чи далі після музейної йти неглибокими станціями або ж наземними. І якщо хтось каже, що метро у Дніпрі – це тягар радянщини, то є й ті, що переконані – метро об'єднує цілі покоління. Лада Донець, Сергій Макаров, Володимир Туркулець, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».